Майже 30 тонн вантажу з військової форми та продуктами харчування везуть для наших бійців активісти волонтерської групи «Схід і Захід єдині». 10-й ювілейний рейд на фронт активісти організували напередодні Дня Незалежності. Національна символіка до найпатріотичнішого свята – військова форма, берці, продукти харчування і вода. Вартість такого вантажу – 200 тисяч гривень. Кошти збирали місцеві підприємці. Кажуть, багато організацій пішли на зустріч, продавали зі знижкою продукти, а форму віддали за собі вартістю. Далі фуру довантажуватимуть продуктами також у Кременці та Шумську. Дорогою на схід вантаж наповнюватимуть волонтери-однодумці з інших областей. Таких місць, куди б не доїжджали волонтери, майже немає. Допомогу намагаються доправити на першу лінію фронту. Цього разу волонтерів чекають у Пісках, Опитному, Водяному та Станиці Луганській. В нас такого немає особистого призначення. Ми працюємо від Волновахи до Станиці Луганської, тобі ж по самій лінії передовій. Кому буде потрібно, наша 44-ка, 128-ка, 93-ка. Ті хлопці, що виконують безпосередньо пряме зіткнення з ворогом. І ще ні разу не було більше року часу, щоб навіть на саму передову не довозилось. Максимально ми довозили в Пєски на точку 2-3, тобі ж між нашими підрозділами і підрозділами ворога буквально було 60-70 метрів. Ігор Крочак спростовує переконання військових командирів про 100% забезпечення амуніцією наших військових. Я можу з певністю сказати, що не все є в тій достатній кількості в тих підрозділах на самому передку. Це і вода, і харчування, і прибори, особливо прибори. Волонтери, як і надалі, виконують дуже важливу функцію по забезпеченню Збройних сил України і добровольчих батальйонів Міністерства внутрішніх справ, і пограничних військ, і тому подібне. Тобто, фактично, тилової служби, як такої реформованої, я не бачу. Я її не хочу навіть називати логістичною службою за натівським зразком. Фактично, на сьогоднішній день ми повинні були б вже зробити висновки. Таку допомогу для бійців волонтери відправляють двічі на місяць. Наступний рейд запланували на вересень. Тож закликають усіх, хто має можливість долучатися до формування нового вантажу. Нам всім потрібно нарощувати зусилля. Волонтерська група «Схід та Захід єдині» робиться зі свого боку.